Український кінофільм кримсько-татарського режисера Нарімана Алієва «Додому» потрапив у лонг-лист кінопремії «Золотий глобус» у категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». У списку було всього 93 картини із 65 країн світу. Вже 9 грудня мають оголосити усіх номінантів на кінопремію. Сама церемонія нагородження пройде у Лос-Анджелесі 6 січня наступного року. Уперше світ побачив кінофільм «Додому» на 72-му Каннському міжнародному кінофестивалі в Україні. Фільм можна побачити на великих екранах вже з 7 листопада. Сюжет стрічки розповідає історію про кримського татарина Мустафу, у якого під час бойових дій на Донбасі гине старший син. Він прямує до Києва, куди перебралися обидва його сини після анексії Криму, щоб забрати молодшого сина, а загиблого поховати за традиціями на батьківщині у Криму.